Загальмувати варто, схоже, не лише з цінами на газ. Проїзд у громадському транспорті дорожчає з шаленою швидкістю. Уже від завтра жителі Запоріжжя будуть змушені більше платити на гривню у трамваях і тролейбусах, на дві в маршрутках. Чи готові пасажири до нових розцінок, з'ясовували наші кореспонденти. Уже завтра запоріжці їздитимуть за новими тарифами. Замість 5 гривень у маршрутках доведеться платити 7. Пасажири невдоволені. Роботи немає і зарплату ніхто не піднімає. Ціни на все піднімаються. Здорожчає проїзд і в комунальному транспорті. У тролейбусах і трамваях з 3 до 4 гривень. У міських автобусах з 4 до 5. Перевізники запевняють, вимушені піднімати ціну. Мовляв, ледь зводять кінці з кінцями. Оборотные деньги, которые приносит автобус, это на данном этапе 65-70% это стоимость топлива, которое мы должны оплатить, это зарплата водителя. І це ремонт автобусів. А ще, скаржаться автоперевізники, бракує професійних кадрів. Зараз водителі, ми приймаємо тих водителів, яких ми повиганяли вже. Понимаєте, тих, що в чорному списку були, що грубили, тому що нам хоча б машина пішла. Вони починають диктувати, що нам така треба зарплата, нам треба то, треба все. Та ці аргументи пасажирів не тішать. І навіть більше, люди не вірять транспортникам. Маршрутки повинні брати людей тільки на сидячі місця, а набивається там більше, і я думаю, що перевізнику достатньо грошей. Сервіс цих маршрутків жахливий. Якість цих сидінь, якість перевізок дуже погана. Водій часто густо палить в маршрутці. Я не кажу про його уніформу. Подорожчання проїзду навряд чи підвищить безпеку руху, сумніваються пасажири. Тільки за останній рік у місті трапились десятки аварій з маршрутками. Численні постраждалі. Тож у соцмережах уже закликають бойкотувати приватних перевізників і користуватись лише міським транспортом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.